Познайомтесь, Костянтин Думенко, викладач, громадський діяч, доктор технічних наук, турботливий батько та чудовий сім'янин. А як розпочинає ранок родина Костянтина? Особливість така, що треба вчасно встати для того, щоб перше. Діти попали до школи, тому що рано до дві. Потім починається робочий день. Ще з дитинства юний Костянтин завжди прагнув перемог. Школу закінчив з медаллю, університет з відзнакою, захистив докторську дисертацію та став професором кафедри експлуатації та ремонту машин Кропивницького Національного технічного університету. Коли виконував дипломну роботу, то якби виконав вже 50% кандидатської дисертації. Ну і відповідно, можливо, це було якимось стимулом для того, щоб все-таки продовжити таку діяльність. Та головні перемоги Костянтина не тільки в професійній діяльності, а і в сімейній. Чоловік має красуню дружину та двох чудових діточок. В родині Думенко всі при ділі. Щоденний режим кожного члена сім'ї насичений. У дітей щодня уроки іноземних мов та заняття в колективних гуртках. Син Максим – природжений математик, а також займається легкою атлетикою і вже має чимало нагород. Я участвую в виїзних забігах на легкій атлетиці, у мене багато пайових місць. Донечка Анастасія вже не перший рік займається співом і танцями. Брала участь в багатьох танцювальних конкурсах та здобула свої перемоги. Сьогодні і нам продемонструвала один із своїх номерів. Також юна леді має вмілі ручки. Сама в такому юному віці вже шиє м'які іграшки та дарує рідним. Ось це мамина обіцянка, то на год обіцяну їм подарила. Ось це Максима, на день народження йому подарила. А це от я Максиму подарила на Новий год петуха красного. Ірина – дружина Костянтина. На даний момент – домогосподарка. Слідкує за дітками, допомагає їм в навчанні та в сферах їхніх хобі. Мама займається обслуговуванням костюмів дочери, можна сказати так. Шьем, вишиваем, короны делаем, ну и так много всего. Костюмы требуют очень много работы, поэтому занимаемся этим. Вышиваем, клеим, так. Штопи і так далі. Сім'я Думенко дорожить часом, проведеним разом. І в своєму щільному графіку обов'язково знаходить вільну годину для спільних улюблених справ. Просто ходимо в спортзал для підтримання тонусу, бігаємо і так далі. Це таке, ну, будемо говорити, наше чи захоплення, чи хобі. Але, в принципі, любимо кататися на велосипедах. Маємо, кожен в родині має свій велосипед. І коли десь виїжджаємо, то беремо з собою і катаємось. Ще одним із хобі сім'ї є подорожі. Цього літа були в Польщі, Германії, Німеччині, Чехії. З сином їздили на змагання до Молдови влітку в цьому. Але бажання все-таки, чим більше відвідуєш країн, більше знаєш, і тому більше квітнеш, намагаєшся більше сприйняти, зрозуміти, як вони живуть, чому вони так живуть. Щось переймаєш до себе, щось, коли приїжджаєш, можливо, їм передаєш від себе. В цій активній родині живуть ще морська свинка і веселий песик. Ми подружились під час зйомки, тож вони також долучились до всіх ранкових привітань.